Однією з важливих архітектурних пам'яток Бучача є Покровська церква, яка збудована в 1764 році поряд з місцем, де була дерев'яна церква. Головний вівтар присвячений Богородиці. На ньому вміщені дві змінні ікони – Покрова і Богородиця, та чотири різьблені з дерева статуї святих. Ось таку історичну довідку можна почерпнути в інтернеті. Мене зацікавила інформація про змінну ікону, яку ніхто ніколи не бачив, і я вирішив перевірити цей факт. Нам пощастило. Ікона дійсно була на місці, і на наше прохання її погодилися підняти. Я пам'ятаю, як дітьми ми приходили до церкви, і як піднімали образ, то ми вже знали, що скоро буде великий. Ну і таким чином діти радувалися тому. Я не пам'ятаю, коли останній раз піднімали, але коли ми, я подивився на ці всі механізми, вони були поломані, от їх треба було відремонтувати. Я виточив нові шківи, дав тросик, і таким чином ми знову відновили, щоб можна її піднімати. І зараз будемо піднімати. Ниряєш, так? Сама ікона неймовірно вразила присутніх. Звичайно, виникло запитання, а чи оригінальна вона? І у відповідь почув, якби совіти або інші знали про неї, то давно б її вже тут не було. А мене ще зацікавило інше. Богородиця стояла на кулі, придививши ногою змія та місяць. Ми знаємо, що Потоцький таким чином відзначив перемогу над турками. І за деякий час я пригадав, що такі самі знаки є на придорожній фігурі Марії та фігури Марії перед церквою монастиря отців Василян. Отже, замовник був один. А ікона, можливо, була створена у середині 18 століття. Я не претендую на істину, я не спеціаліст. Це справа істориків, мистецтвознавців. Але після побаченої ікони треба ставити не крапку, а багато знаків запитань. Від цього року ми вирішили кожного року на Благовіщення піднімати запрестольну ікону. Бучач ще має чим дивувати.